В Дніпровському трамвайному руху 125. У Дніпрі відсвяткували річницю запуску першого трамвая. Свято у ретро-трамваї з музикою та їстівними проїзними квитками. Працівників електротранспорту привітали концертом. На ньому виступав і військовий оркестр, і зіркова гостя Наталя Могилевська. Побувала на святкуванні і знімальна група відкритого. Зранку на рейках. Аби дніпряни та гості міста поринули в 19-те сторіччя, серед місцем курсує ретро-трамвай. За кермом Геннадій. На честь свята чоловік у формі зразка 125-річної давнини. Отличне відчуття, отлично. Відчуваю себе, як будто реально 125 років назад. Люди як-то подивляться на це, зовсім отлично. Ну, мені подобається. Кондуктору моєму теж подобається, він теж одягнений так же само. І хоча з першого запуску трамвая у Дніпрі минуло більше століття, є відчуття подорожі у часі, ділиться пасажирка Яна. Вона від поїздки в захваті. Все подобається, і форма, все, і трамвай подобається, і від, все, повністю все. Люди щасливі і довольні. А вже ввечері на одній з станцій Дніпровського метрополітену відбувся святковий концерт. Серед гостей – водії, кондуктори, диспетчери, аварійники, слюсарі та ті, без чиєї роботи трамвай не ходять. Серед таких і диспетчерка депо Лілія. Вона в трамвайному ділі 28 років. На 125 років. Приємно дуже. Останній раз я була на празднику 100 років, коли була ми празднували. От пройшло вже 25, як би, майже вся життя. Троє дітей родилися. У мене, по крайній мірі, сім'я замуж вийшла. Для гостей свята виступив військовий оркестр оперативного командування «Схід». Після разом співали пісень. Завітала на гуляння зіркова гостя Наталя Могилевська. Своїм заводить, зорі за ним співають голосні. У 1897 році Катеринославський трамвай з'явився одним з перших на теренах сучасної України, а локомотивне депо стало найбільшим. Історія у нашого трамвайного депо, у Дніпровського, Дніпропетровського і Катеринославського трамвая дуже і дуже багата. Ми гордимося цією історією. І в першу чергу, звісно, ми гордимося не просто трамваєм, ми в першу чергу гордимося нашими людьми, прекрасними людьми, які... Работают, причем это люди патриоты своего дела. Після свята працівників міського електротранспорту відзначили нагородами від міськради. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».